сиянии появления. Рождается один детеныш, максимум 2. Они очень медленно размножаются из-за этого. И живут они там до 40 лет, летучие мыши. Потому что половину жизни они проводят в гибернации, спят. На самом деле их ближайший родственник, вот смотрите, проснулась, смотрите. Ближайший родственник летучей мыши — это ежик. У них абсолютно другое восприятие реальности. Они видят 3D-картинку пространства. Они видят везде, где проникает звук. Они не пытаются понять нас, но мы попытались понять их. Они обижены там, на тех, кто им причинял вред, но они не обижены на тех, кто заставлял их и туда идти. По сути, они оказались такими мальчиками для бития. Их пускали просто как живой щит. Они получали люлей и очень недовольны этим. Их можно понять. Но с другой стороны, государство действовало схемой: не сделаешь — репрессируем, нарушишь присягу — репрессируем. Ими руководил страх, у них не было замотивированности. Причем страх руководил на всех этапах, начиная от своих командиров, заканчивая протестующими на Майдане. То есть это стабильно в течение 3 месяцев, с ротациями, но они находились в состоянии стресса, подавляющего стресса. Даже не задумываясь над тем, что вот есть масштаб всего произошедшего, то есть что есть не только вот те объективные факторы, которые стрессировали их, как коктейли Молотова, мороз, плохое питание, некомфортные условия проживания. То, что происходило тогда в принципе в стране, и что заставляло людей выходить на Майдан, и что заставляло этих людей делать неприятно им. Я как-то не располагаю ресурсами информационными для поиска этого парня. И я как-то не питаю надежд уже найти его. То есть только если он сам себя не найдет. Привіт, Віра, я до тебе. Не дуже відповідально, просто всі відносяться до своєї роботи. Іван, я вже майже 3-й рік ходжу сюди. Іван, дивіться, ви до нас прийшли рік назад, так? І за той рік, що ви до нас прийшли, за останніх 3 тижні ми зробили більше, ніж виходити всі 3 роки. І у вас я ще результату не отримав, правда, Ір? А як ви можете отримати, якщо є купа управлінь? Ми є управління молоді, сім'ї та спорту. Паспорт є. Я тебе питаюся, хто має затверджувати, ти кажеш, не знаю. Іван, а я юрист, добре, і є паспорт, далі. Підіть до Ганушки, нехай Ганушка вам скаже. Він є керівник управління молоді, чи як? У Пісках Іван отримав поранення. На реабілітацію він приїхав до рідного Львова. Тут на нього чекала багаторічна тяганина, пов'язана з наданням у громадське користування озера для дитячої школи рибальства. Може почати тут, просто робити, не чекати дозволів. Так я і роблю. То ви тут ловите? То озеро я заробляю більше 10 років кожен рік за свої кошти і прибираю своїми руками. А коли останній раз прибирали? Ой-ой, це ж був Майдан, в мене не було як.
Ну, рахуй десь, напевно, то вже другий рік. 2 роки тому прибирали? Так, так. То вже другий рік. Там, якщо пройтися, там все сміття. 3 місяці ми стояли без зброї. 3 місяці ми просили того урода покинути нашу державу. Але він того не чув. Ну і ота безвихідь, вона дала можливість використати зброю проти них, тому що вони її використовували проти нас. Вони вбивали свободу. Так само ми маємо право зі зброєю захищати себе і свою свободу. Ніхто того права в нас не забере ніколи. Прийшов хлопчина, приніс в сумочці, в якій носять тенісні ракетки. Угу. Приніс автомат і сказав, що я в руки взяти не можу. Ну, не можу. Я рахую, що то сміливий підхід. Та? Він міг і вдома сидіти і не нести його, та? Але він його приніс. Приніс на Майдан, знайшов нас і запитався, хто може. І зрозуміло, що я його просив у Бога, і я його взяв. Так як я підготовлений військовий розвідник, який пройшов школу, я знаю, що зброєю робити. Патронів було не дуже багато. Один магазин? Ні, було 2,5 магазини, то є 60-75 патронів. Тобто, 2,5. 75 патронів. Це так. багато. Цього вистачить. Це дуже мало. Ну ви ж... Це дуже мало. Прикро то говорити, але коли розстрілювали пацанів, я бігав по Майдану, шукав патрони. Тому що то, що розстрілювали пацанів, я чітко розумів, що тільки я можу зупинити той розстріл. Тільки я з їхнього боку ще би зробив жертви, які не дали би можливості стріляти в людей без зброї. Там неможливо було відстрілюватись, тому що стріляв снайпер. А як ви з автомату, який там максимум 300 Ну, то питання до метрів? професіонала. Ти задав питання професіоналу, розумієш? В мене з тим проблеми нема. Я тобі 100% обіцяю, що якщо б в мене були патрони, то ота альфа, про яку ти говориш, снайпера, вони би так скоро тікали, що ти собі навіть уявити не можеш. То, що їх вчать, то вони собі думають, що їх вчать. Я все маю надію на Бога. В них надія на чорта. Їм потрібні гроші і влада. Мені потрібно, щоб тут була риба, щоб тут було чисто, порядок, щоб діти могли ловити рибу, відпускати, щоб я їх навчив. Не так, як наші діди, прадіди вчили мене красти, додому нести. Я хочу їх навчити, що можна не красти, можна не нести додому. Зрозуміло. Якось депресивно все це насправді. Я думаю, що воно життєво. Життя депресивне. Ні. Ми його так будуємо помаленьку. Я думаю, що скоро побудуємо. Голови міністерств закордонних справ Польщі та Німеччини, посол Франції в Україні, євродепутат Ельмар Брок, російські дипломати, посол Зурабов і той таки Лукін в президентській адміністрації пробули трохи більше години. Це відео з кулуарів незабаром з'явилося в інтернеті. Польський дипломат у розмові з опозицією популярно роз'яснює, що чекає на Україну в разі непідписання. Якщо ви цього не підтримаєте, у вас буде військове положення. Ви всі будете мертві. Одночасно з цим бійці спецпідрозділів і солдати вантажаться в автобуси. Мы считаем, что милиция вне политики существует для охраны общественного порядка, а милиция была втянута в политические разборки внутри государства. Спецпідрозділ «Беркут» з південних регіонів України покидає Київ. Так їм вже нікуди заходити. Скільки ж їх там? Вони вже там не поміщаються. Конституція 2004-го, дострокові вибори, коаліційний уряд, ретельне розслідування кривавих подій. Європейські дипломати одразу заявляють, Україна врятована. На кону була територіальна цілісність української держави. Це дуже складний перший крок для встановлення хиткого миру в Україні.
Вроді би він, тут просто він щось по-інакшому вдітий. То, напевно, вже після перемоги Майдану. Але той циганьонок, він ліз через вікно, в консерваторії відкривав двері, після чого ми з Парасюком попали всередину. Зайшли сюди, ми відчули газ, дуже різкий газ. І я пам'ятаю, що він побіг по лівій стороні, а я побіг по правій стороні відчиняти вікна, щоб газ міг вивітритися звідси. Чесно кажучи, біг до вікна першого відкривати, щоб хлипнути повітря, тому що думав, що вже не добіжу, тому що дійсно було загазовано дуже сильно. Охорона стояла в нього за спиною, він показав, що в нього є автомат. Тут стояв я, як патріот, взяв. Звідси і почалося все. Видно сліди, як вони кидали коктейлі, хотіли підпалити приміщення консерваторії. Їм то не вдалося тільки по тій причині, що у нас були підготовлені шланги, протипожежні шланги. Вони виходили прямо на краї вікон. І тільки сюди попадали коктейлі, ми зразу їх гасили. Пробував я звідси примірявся, але дуже багато хлопців стояло. Не хотів, щоб вони все чітко розуміли, що в мене в голові. Бо не знав за кожного, не міг бути впевнений, чи вони сприймуть то так, як я сприймаю. Тому я вибрав крайню кімнату. Зрозуміло, що там стояли хлопці, до мене нікого не пускали. Двері були відкриті. Я не виходив на позицію, щоб не було мене видно. Я лежа вибирав крайні точки, щоб мені ніхто не заважав. З моїх побратимів не мількав. Мені треба було час вибрати для того, щоб оприділити, хто з них командує тим процесом ліквідації Майдану. На свій професійний опит я за певний відрізок часу вибрав командирів двох. Спочатку одного, потім другого. Більше мені не треба було стріляти нікого, тому що для тієї тактики було достатньо. От до тих хлопчина в камуфляжі йде. Там в них була така з мішків з піском зроблена буквою С, якби барикада. За тою барикадою вони відверто сміялися, відверто стріляли за нею. Потім спустився вниз і зі своїми побратимами йшов прямо по барикаді. Хлопці робили мені невеличку щолку між щитами для ствола. Коли я їх попросив зробити щолку, вони не зрозуміли, зробили мені таку спочатку, потім вони побачили у мене в руках автомат, зробили таку. Я вже робив постріли, не вбиваючи нікого, стріляв в рівень коліна. Для того, щоб створити ефект, що на Майдані дуже багато зброї. На самій крайній точці біля профспілок хвилю почув, то все повністю застели, як щурі ломиться вверх. Один через одного вони бігли. В правому секторі мені пообіцяли патрони, треба було чекати. Я чекав патрони. Тобто час пройшов, часу пройшло достатньо.
Я аж постріли чую так. Мені не треба говорити, що вони вбивають людей. Я так чую, що вони вбивають. Сюди я піднявся до жовтневого. Забіг на самий верх. Там ніякого снайпера не було, на превеликий жаль. Отак постріли йшли. Я піднімався, а так вони і вбивали наших патріотів, героїв. Реальних героїв України. Женя зі сцени кричав, що застерігав людей, щоб люди не піднімалися наверх, але вони його не чули. Шкода, що вони його не чули. От. Я піднявся в Україну. До мене долучилися побратими наші, які повністю перевірили всі поверха, особливо верхні. І не знайшли там ні єдиного натяку на снайпера. Скільки попадань ви бачите? Бачите? Раз, два, три, 4, 5, 6, 7. Їх дуже багато там є. Вони дуже сильно переживали, щоб в них звідти не стріляли. Тому що вони звідти були доступні, їх було видно звідти. Ну не було чим стріляти. Відчуваю дуже багато недоробленого. Тому що Янукович мав вмерти в той день. Нікуди би він з України не втік, він би нічого не вивіз. Він би просто здох, як пес. Від одного єдиного пострілу. Вчора пішло з життя 16 свободівців, 16 членів нашої організації загинули тут, на Інститутській. Тягнебок, Кличко і Яценюк відверто зневірилися в нас, в людях. Зневірилися до такої степені, що вони почали спілкуватися з преступником та злочинцем Януковичем на рівні, йти з ним на домовленості. То відчули всі майданівці, вони їм кричали своє фе, а Парасюк і Сотня вирішили написати на листку. То мав бути такий відвертий виступ зі сцени Майдану, але Володька, він є та людина, яка є. Він сказав більше, ніж писало в листку. Він сказав від серця, від душі. Настільки вдало сказав, настільки вчасно сказав, що Янукович і його підлеглі чітко зрозуміли, що в них вибору нема. Я вам чесно кажу, клянусь, я не з однієї організації, там стоїть наша Сотня, яка була у цьому будинку. Ми зробили переломний момент всі. Ми дали шанс політикам, щоб вони стали в майбутньому міністрами, президентами, а вони не хочуть виконати одну умову, щоб ЗЕК пішов геть. Я рахую, що був виступ року, або виступ епохи. Я не буду багатослівним, не хочу розводити тут дурних розмов, яких нас годують 2,5 місяців. Я не вірю в ці важкі політичні процеси, які вони говорять. 77 чоловік поклало в голову, а вони домовляються. Ті всі і Тягнебок, і Кличко, і Яценюк, і Парубій розуміли, що вони в той час, м'яко кажучи, вкакалися. Вкакалися дуже-дуже сильно, тому що народ оказався сильніший, мудріший, сучасніший. Вони є старьо, непотріб. Не хочуть домовлятися з преступниками, з злочинцями. Ми не хочемо. Прошу, підтримайте ту річ, я вам кажу, від своєї Сотні, де є мій батько, який приїхав сюди. Якщо ви завтра до 10-ї години не виступите з заявою, щоб Янукович йшов у відставку, ми йдемо на штурм зі зброєю. Коли Парасюк прийшов зі сцени, він мене запитався, як я виступив. Я сказав, що супер, ідеально, подякував йому. Після чого він мене запитався,
Ваня, а в нас зброя є? Я кажу, є. Він каже, скільки? Я кажу, 1 автомат. Він каже, а патрони є? Я кажу, нема. Він каже, Ваня, а що ми будемо робити? Я кажу, а я йду вже шукати. Мій колега лежав біля мене на койці. Я був поранений і він. Костік. Раніше був в правому секторі, потім перейшов в Донбас. Його бідного 3 міни пошкодили його тіло. Зараз ходить, бігає, готовий до бою. Ручки, ножки, все працює. А коли я з пораненням лежав і він, то дуже тяжкий був, але виходився, молодець. Ще один герой. Любі наречені, в минулому вас залишились безтурботні роки юності та дитинства. Попереду вас складна і відповідальна пора, яка називається сімейне життя. І перш, ніж ви підпишете акт про реєстрацію шлюбу, прошу вас відповісти, чи є ваше бажання бути разом взаємним, добровільним та щирим. Так. Так. Пасмурное Николаевское утро, автовокзал, в ожидании своего автобуса, красненький Карус в деревню. Подхожу к калитке, там стучусь, собака злая лает. Вот, ходит он, заспанный после ночной смены, устроился работать на заправку. Не отдал отчет себе в том, кто я. Я показал ему руки и спросил, помнит ли он обожженные руки в Октябрьском. И он сказал, что да. Как оказалось, его зовут Коля. Заварил чаю, представил меня родителям. Мамка взялась за приготовление завтрака. Возникли трудности с моим вегетарианством. Да, они спрашивали, почему мои родители меня не закрыли дома на замок. Потому что они бы с удовольствием это сделали с своим сыном, если бы он не был в внутренних войсках. Покатал на планете 5 с коляской. Поделился планами на будущее, с идеей открыть грибную ферму в заброшенном коровнике и выращивать вешенку. Он рассказал, что не спал тогда в Октябрьском, что они стояли в Монолите и по приказу своего взводного отступали, забирали вещи с Октябрьского, кто что успел схватить, а потом через Грушевского назад выходили. Вот. Он не был на Институтской, когда стреляли. Оп! Это значит, что теперь чувак вкусил вкус крови, убив 2, и может насмерть теперь, теперь может брать оружие спокойно и всех убивать. Вот видите, теперь он может убивать. То есть это очень, кстати, интересная штука. Мне очень понравилось, как эти
авторы сделали. Ух ты. Я шучу. Журналіст, а привести до пса поганого на розмову.